Усім садоводам доброго дня. Хочу показати дуже гарний літній сорт яблук, який дозріває в Центральній Україні в другій декаді липня. Це американська селекція. Це сорт імунний повністю від парші, він нею не поражається, під назвою Прістін. Це в мене перше сигнальне плодоношення. Ось такі дуже гарні плоди. Сорт сам є високоврожайний. Я його бачив, як подоносив у своїх колег. Цей сорт просто обліплений кожен рік плодами. Плоди смачні, з чітким виразним ароматом яблука. Дуже солодке, з маленькою кислинкою, просто чудове. Воно не вяне, не буде таке, знаєте, от внезапно, щоб воно стало рихлим або пісочним. Ні, воно хрустке, соковите, смачне. Цьому дереву оце получається третій рік від посадки. Оце я отримав перші сигнальні плоди. Я б отримав би їх би і раніше, але будемо зривати. Але постійно різав трохи наживець. Бо сорт цей дуже вже популярний в Україні. Багато хто його показував, і люди питають, заказують живці для щеплення. І я постійно ріжу-ріжу, а собі нічого не залишаю. Ось отаке ось літнє яблуко. Набагато він, цей сорт, мені подобається більше, ніж білий налив, бо він не перезріває. І має дуже гарну врожайність і дуже класний чіткий смак. Зараз оце обірву і з вами продегустуємо. Я, друзі, вибачаюсь, я, напевно, забув на початку відео сказати, яке сьогодні число. Сьогодні в нас 11 липня. Воно повністю достигне десь 15-17 липня. І воно буде таке ось жовте-жовте. Ось, наприклад, як оце. Це в нас був град, дуже пошкодило всі яблуні в мене в селі. Велика кількість плодів зовсім порозбивала в дребізги. Деякі залишились з такими пошкодженнями, я залишив. Давайте з вами побачимо, яка вага. Перші сигнальні плоди, кажу зразу, не дуже крупні. А коли дерево входить в повне плодоношення, плоди будуть грамів десь 170-180. Ось, напевно, десь отакі. Можливо, десь трохи і більше. Це ще, напевно, трохи дзвонкуватий, але захотілося зняти відео та продегустувати. Давайте розріжемо, побачимо. Чуєте, воно хрустить. Ось отак. Сімочки починають вже, бачите, коричневіти. Тобто, виходить, він вже ось-ось буде зрілий. Можливо, я трохи рано зірвав. Ну, нічого. В слідчому році буде більше яблук. Зробимо огляд в повній стилості. Ну, давайте по соку. Ого, тверде. Трохи, напевно, зарано. Так, ано, що покаже? 15 брікс, непогано. Тепер пробуємо на смак. Смачне, хрумке яблуко, солодке, з невеличкою кислинкою, дуже приємний, виразний смак яблука. Такий чіткий, просто суперове. Угу. Оце хочу насадити цього сорту для виготовлення плодового вина. Бо воно дуже є ароматне, можна його мішати з таким яблуком, як Вільям Прайд. Воно теж дуже таке з приємним, класним запахом. В купаж робити його і пробувати плодове вино. Я думаю, буде дуже смачно. Сідр робити пробував, але з інших сортів яблук, то непогано виходить, мені подобається. Ну, а так, в принципі, це яблуко не для переробки, воно для десерту, воно дуже смачне, хрумке. Воно не таке, як, знаєте, літнє яблуко кусаєш, а воно вже ватне або перезрівше. Ні, воно на даний момент трохи недозрівше, але воно не перезріває миттєво, як багато інших сортів літнього дозрівання, такі, наприклад, як білий налив. Так що в цілому такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал вподобайкою. Я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.